особою, яка може мати конфлікт інтересів. Тобто ми це передбачали, бо я знаю точно. Я зачитаю його буквально в повному. Пункт 3.13 положення. До складу конкурсної комісії не може бути включена особа, яка визнана в установленому законом порядку недієздатною або цивільна дієздатність, якою обмежена, має судимість або на яку протягом останнього року накладалося адміністративне стягнення за вчинення корупційного або пов'язаного з корупцією правопорушення. Відповідно до закону України про запобігання корупції є близькою особою учасника конкурсу або особою, яка може мати конфлікт інтересів. Дуже добре. Тобто зараз ми можемо усно заявити кожен із нас про відсутність конфлікту інтересів всіх членів комісії. Так, так. Так? У нас безумовно відсутність конфлікту. Так, відсутній конфлікт інтересів. Конфлікт інтересів означає кожна особа, але просто чому. Є кандидати близькими родичами, пов'язані якимось спільними. Немає? Родинними зв'язками? Так. Або підпорядкуванням, які знаходяться в залежності. Немає. Тобто конфлікту інтересів. Можна обирати голову і можемо. Так, можете обирати голову, секретаря комісії спільного положення, можете працювати. Є пропозиція Івану підтримати на голову комісії. Так, ця комісія має визначити спосіб голосування. Конкурсна комісія на першому засіданні обирає свого складу голови секретаря комісії у спосіб, визначений на першому засіданні комісії. Простою більшістю голосів членів конкурсної комісії присутніх на засіданні. Я пропоную все ж таки, обрати голову, і тоді, коли голова почне вести повноцінне засідання комісії, ми визначимо всі інші інструменти наші і способи. Ну тут на засіданні комісії засновник веде діалог і від свого імені обирає головою комісії теж представників засновника. Логічно, це можна погодитися на таку справу, але потім не виникало інших думок з цього приводу. Я вважаю, що можна погодитися. Представники засновника визначили кандидата на голову комісії. Теж представника засновника. Це добре, з моєї точки зору, це є логічно. І тому пропоную підтримати таку пропозицію. Скільки на своєму засіданні офіційно засновник не визначив з цими питаннями через положення, через пункти положення про конкурс на посаду керівника комунального закладу, то треба допрацьовувати на комісії. Поступила пропозиція головою конкурсної комісії обрати Бондаренко Івану Георгіївну, депутата Донецької міської ради. Хто за таку пропозицію, прошу проголосувати. Я за. Так, 5 за. Івана Георгіївна не голосувала. Я отримую. Рішення прийнято більшістю голосів. Івана Георгіївна, вітаємо з обранням голови комісії. Запрошую. Продовжувати вести засідання комісії. Можемо так зробити? Ні, так буде зручніше, бо ви будете бачити конституцію бажану підряду цього. Ручку дайте. Май. Пропозиція обрати секретаря комісії.
Шевченко Алла Вікторівну. Прошу проголосувати. Хто за? Раз, два, три, чотири, п'ять. Добре, дякую. Вітаємо. Дякую, буду писати. Ми потім будемо кожен документ
перевірені. Є додатки, є дипломи. Є диплом бакалавра. З додатком. Це там, де зазначено провищення української мови як дисципліна. Це документ. Є трудова, копія трудової книжки, довідка про несудимість, мотиваційний лист, медична довідка, атестаційний лист. В кого є якісь питання щодо переліку документів по даному кандидату? Я пропоную розглянути документи, кожен документ, зокрема. Яким чином? Яким чином? Ну, ми повинні вивчити ті моменти, які зазначені саме в документах, щоб вони відповідають вимогам. Наприклад, копія трудової книжки має засвідчити необхідність керівного стажу роботи не менше 3 років. Люба Степанівна, копія трудової книжки, прийнятий на посаду вчителя з 8 вересня 2006 року і педагогічний стаж по сьогоднішній день. Просто переведений з посади з однієї школи в іншу, безперервний педагогічний стаж 14 років. Замкович Микола Миколаївич. Люба Степанівна, можливо, це вже буде нам на наступний раз десь зауваження, надсилати вам сканово. Є 14 років. Якщо потрібно, ми надішлемо скан копії цих документів. Ні, не треба. Зараз є присутня вся комісія, тобто ви зараз розглядаєте документи. Подаю свою кандидатуру на конкурс заміщення вакантної посади директора Долинського ліцею номер 7. Вакансія мене зацікавила, тому що у сфері освіти працюю з 2006 року і за цей час маю досить високі досягнені результати. За час своєї роботи на посаді вчителя фізики Долинського ліцею номер 1 підготував 72 переможці другого етапу, 17 переможців третього етапу і одного переможця четвертого етапу Всеукраїнської учнівської олімпіади з фізики. Підготував у складі команди від міста Долини та Івано-Франківської області переможця третього етапу Всеукраїнського учнівського турніру юних фізиків. Мої учні були переможцями конкурсами з енергозбереження в місті Долина, розробниками проєктів з енергозбереження та сталого розвитку. І так далі. Моя мотивація – це розвиток, досконалення, рух вперед, практичне втілення свого педагогічного досвіду для створення сучасного, креативного, високопрофесійного закладу, в якому плекають, формують і розвивають особистість та її вміння. Мета – це сучасний опорний заклад, який буде орієнтований на потреби підростаючого покоління.
Практична спрямованість навчальних дисциплін, нові підходи до навчання, збереження і примноження контингенту учнів, залучення кваліфікованих молодих вчителів до педагогічного штату на конкурсній основі. Дуже багато зроблено в даному ліцеї, але є ще над чим працювати. Необхідно не тільки зберегти, а й примножувати здобутки навчального закладу, створювати йому позитивний імідж. Ми маємо по-новому побачити новий світ, працювати над тим, щоб навчання в ліцеї ґрунтувалося на дитячій цікавості, на принципах дитиноцентризму, відкритості, прозорості, академічної доброчесності, добровільності, на всебічному розвитку особистості. Ліцей має стати осередком спротиву корупції, виховання поваги до закону та почуття відповідальності за свої вчинки. Своє головне педагогічне і людське завдання бачу в тому, щоб підтримувати та розвивати природні якості учня, здібності, допомагати встановленню його соціальності, творчої самореалізації особистості, допомогти кожній дитині стати вільною, самодостатньою особою і конкурентно здатним фахівцем у майбутньому. Буду сприяти формуванню безпечного освітнього середовища, розбудовувати внутрішню систему забезпечення якості освіти, залучати по можливості учнів і батьків до управлінських процесів ліцеї, працювати з органами місцевого самоврядування, підприємцями, меценатами для залучення додаткових фінансових можливостей і матеріально-технічних потреб закладу. Вважаю, що ефективна робота педагогічних та інших працівників закладу освіти можлива лише за умови якісної мотивації до професійної діяльності та її стимулювання, а також професійної співпраці між колегами у закладі освіти. Сучасне суспільство гостро потребує людей з глибокою вірою в себе, в свої здібності, що вміють ці здібності реалізовувати як для себе, так і для загального розвитку держави. Особливо це проявляється в умовах реформування системи загальної середньої освіти та реалізації концепції «Нова українська школа». Тому моя мета – підготувати учнів до життя і професійної діяльності в новому інформаційному суспільстві. Обізнаний з чинним законодавством з питань освіти та діяльності закладів загальної середньої освіти, основами фінансової та господарської роботи, постійно підтримую свій професійний розвиток, приймаю участь у конференціях, проходжу навчання на дистанційних курсах, курсах підвищення кваліфікації, займаюся самоосвітою. Не маю досвіду роботи на посаді директора закладу загальної середньої освіти, але маю достатні знання і велике бажання проявити організаторські здібності та моральні якості для майбутньої роботи на посаді директора Долинського ліцею номер 1. Дякую всім за увагу. Головне, щоб Віктор знався. А ви не чому мали всі? Ну, де працюєте то найближче на даний момент? На серці. Добре, добре, добре. Розглядайте наступний документ, бо хочу кожен окремо помазати. Ще документи? Де є українська мова? Здав чоловік? Здав, там є по диплому бакалаврату, є дисципліна. Ні, чекайте, ми ще сім'ї. Диплому освіту є зазначено, що кандидат вивчав українську. Є. А що, Єлена приїхала за кордон, вона може в іншому середовищі виховувалася, що ми так досліджуємо? Диплом бакалавра від 1 липня 2004 року. Закінчив Дрогобицький державний педагогічний університет імені Стефаника. В додатку зазначено ділова українська мова, 60 годин навчальний час. Добре. Дегмітка є? Так. Тому що в дипломі магістра і спеціаліста не виведено окремо предмети. Наступне, котрий документ? Довідка від психіатра. Я є, є на довідка, є. Медична довідка є? Є. Шонка. Тоді, це дуже добре, тоді ми можемо голосувати, але я не знаю, ми ще... Але на сьогоднішньому засіданні настільки відкрите голосування може бути, бо ми вам не проголосуємо приємно.
комітеті, до... Ні, можна за... Але давайте приймемо рішення, чи ми допускаємо... Так, кожному треба, так? Так, так. Комісія переглянула... Там... Все ж таки кандидата відпустити, щоб він залишив конкурсу, тоді будемо ага, розумію. Дякую за приділений час. Дякую. Бачення. Ти? Голосуєш? Ставлю. Ти всі знаєш. Ставлю на голосування. Запитайте всі штані, бо ви всіх не запитали. Залишивши необхідні документи, пропонує комісії допустити Занковича Миколу до конкурсу. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утрималися? Одноголосно. Представляю комісії Медвідь Наталя Васильівна, кандидат на посаду директора Донецького ліцею номер 7. Спеціаліста з додатком, копія бакалавра, диплом бакалавра з додатком, копія трудової книжки, так, копія довідки про оригінал довідки про судимість. Шановна голова комісії, передивіться, будь ласка, трудову книжку, чи відповідає за довічний стаж. Так, педагогічний стаж 13 років. Прийнята на посаду 11-12-2001 року. На посаду вчителя біології. І працює по сьогоднішній день. Не працює. Не працює? А, хто? Чекайте. Звільнена. Документ визнання української мови. Є. Якщо в мене бакалавр, там є вписано українська мова, введена в ліце українська мова, додаток до бакалавру. Англійський, потім я перебув, що там чисто. Так, є. Ви читаєте, що розповідаєте? Ділова мова. Ділова українська мова. Прошу. Відсутність судимості. Є довідка про відсутність судимості. Психіатричний погляд. Є. Спочатку не була. Все завірено, як положено, згідно закону. Мотиваційний лист. Свідоцтво. Це проходження курсів. Так. Це теж. Теж курси. Свідоцтво про підбиття. Знову курси. Є. Будь ласка, ми правильно не зрозуміли, що є вчений ступень чи курси підвищення кваліфікації. Курси підвищення кваліфікації. Кандидата зачитати або резюме про мотиваційний лист. Хто розповідає вище?
Я Медвід Наталя Васильівна. Звертаюся до вас з проханням розглянути мою кандидатуру на посаду директора Долинського ліцею номер 7. Педагогічну діяльність розпочала ще навчаючись в університеті 2001 року. Пройшла трудовий шлях від вчителя біології до начальника відділу освіти Витвицької сільської ради об'єднаної територіальної громади. Впродовж 2011 по 2016 рік обіймала посаду директора навчально-виховного комплексу загальноосвітньої школи 1-3 ступеня садок село Жиричі Раднівського району Волинської області. Основною мотивацією участі у конкурсі є практичне втілення свого досвіду для створення сучасного, успішного європейського освітнього простору. Вважаю себе підходящою кандидатурою на цю посаду, адже я комунікабельна, володію організаторськими здібностями, ініціативна, не зупиняюся перед труднощами, наполеглива, володію високими професійними знаннями та навичками, систематично працюю над удосконаленням та поглибленням своїх знань. Постійно стежу за передовим досвідом роботи, відповідальна, постійно у пошуках сміливих, оригінальних та нестандартних рішень. Мені не байдужа подальша доля наших дітей, підлітків, сповнена бажанням і рішучості зробити все можливе для покращення розвитку освіти сьогодні в такий нестабільний час. Саме ця посада мені цікава, тому що я є випускницею Долинського ліцею номер 7, а також передбачаю роботу з людьми і можливість професійного росту. Переконана, що можу застосувати свій досвід на посаді директора закладу загальної середньої освіти і використати свої вміння на благо розвитку освітянської справи в нашому місті. Досвід роботи на цій посаді вважаю великою відповідальністю і готова взяти на себе. Буду вдячна, якщо ви розглянете мені потенційного кандидата на цю посаду. Дякую. Я голові найду чи головись? Ну, тепер головині. Є якісь зауваження, доповнення? Я пропоную відпустити кандидата і перейти до голосування. Дякую. Дякую. Прошу проголосувати. Хто які за... будуть пропозиції? Я за що голосую? Сформулюйте пропозиції. Допустити. Пропонуєте. Місія переглянула та вивчила пакети документів та вислухала кандидатів на посади. Кандидатку. Так, згідно, значить, документи подані всі згідно положення, документи всі оформлені правильно. І пропоную допустити до участі в конкурсі Медвідь Наталю Васильовну. Хто за таке пропозиції? Проти? Одноголосно. Сказала би закрити, щоб ті комісари приїжджали. Можуть доручити управління освіти розробити? Однозначно управління освіти. Вами немає коли, за нас творили, немає коли. Ми послухали, я ми що обговорюємо тепер? Наступний порядок денний вичерпаний. Порядок денний вичерпано. Переходимо. Засідання закрито. Прохання підписати всіх протокол. Люба Степанівна, скажіть, будь ласка, зазначати в протоколі, що двоє учасників брали участь в онлайн-режимі. І тому немає підписів. Там ви зазначати, що ми прийняли рішення на засіданні комісії, що ми працюємо онлайн і підписи під протоколом ми.
дати у. Там є тільки наступний крок, коли ознайомлюємо з колективом. Але немає, як інтервалу. Ми маємо великі повноваження. Особливі рішення ми можемо приймати в голосування, якщо виникають такі ситуації. Не бійтеся цього. Я один є тільки що перед конкурсним відбором самим знову зобов'язаний забезпечити знайомство кандидатів. Люба Степанівна Юрійович, всі члени комісії, відповідно до пункту 5.1 положення, уповноважений орган зобов'язаний організувати та забезпечити ознайомлення кандидатів із закладом загальної середньої освіти, його трудовим колективом та представниками органів громадського самоврядування такого закладу не пізніше 5 робочих днів до початку проведення конкурсного відбору. Ми будемо планувати ознайомлення кандидатів з колективом, з закладом, з органами громадського самоврядування цього закладу на наступний тиждень. Ознайомимо з колективом і тоді, думаю, що в телефонному режимі визначимося з датою наступного засідання комісії. Приймається? Приймається. Приймається, так. Але просимо заздалегідь повідомити, щоб ми змогли вчасно доїхати. Звичайно. А для ознайомлення потрібна вся комісія? Для ознайомлення кандидатів потрібна комісія? І представник конкурсної комісії. Ну, бо, по суті, управління освіти буде організовувати ознайомлення. Так, так. Давайте приймемо таке рішення. Ні, тут прописано, я зачитав дослівно, що уповноважений орган зобов'язаний організувати та забезпечити ознайомлення кандидатів не пізніше 5 робочих днів до початку проведення конкурсного відбору. Засновник визначив уповноважений орган. Це і є управління освіти чи відділ освіти? Так, управління освіти Долинської міської ради. Це питання нема зобов'язаний провести ці. Тоді ми проводимо ознайомлення. Плануємо на наступний тиждень ознайомлення провести, і тоді вже в телефонному режимі визначимося з датою наступного засідання комісії, коли представники Державної служби якості освіти також будуть брати очну участь у засіданні комісії. Питання повідомляти в телефонному режимі чи надіслати листом краще? Ні, повідомляти в телефонному режимі, добре. Дякую. Дякую. До побачення. Дякую за участь.